Наступна пісня від гурту «Тарута» буде, звісно ж, на слова Тараса Григоровича Шевченка. В ті дні, коли виконується 200 років з дня народження нашого славетного кобзаря, ми просто не можемо не сказати його творчість. Так що готуємося танцювати разом з нами, тому що Тарас Григорович писав не тільки сумні і журливі вірші. Були в нього різні моменти в житті, радість також все ж таки промайнула в його житті. Так от, пісня на слова Тараса Григоровича Шевченка від гурту «Тарута». Вискай давай, мышка тут, я швыше. Обладнання постійно переключати зараз між каналами, тому реквізити є у підписі до каналу, нам потрібна ваша допомога для закупки обладнання, зараз для включення з деяких місць. Привела до господи, не побачив кома, і привела до господи, не побачив кома, кому хати, ляжем спати.